Вітаємо усіх глядачів і глядачок Суспільного, з вами Рефрен. Давньогрецький філософ Платон якось сказав, творцем може бути кожен, якщо у нього є те, що його надихає. Героям нашої програми точно є чим надихнутися, адже творять і створюють вони дивовижні речі, і маємо надію, що саме вони стануть джерелом натхнення і для вас. А у гості запросили письменника Артема Чапая, який відвідав Запоріжжя із презентацією книги «Дивні люди». Тож, поїхали! Фотохудожник Євген Компанійченко – справжній спеціаліст пляжного відпочинку. Адже мало хто може зрівнятися з ним за кількістю світлин, які були зроблені на узбережжях морів, річок та озер України. Що далі? Лише розширювати творчу географію, тож ком попрямував до Італії, а що там вполював, дивіться у нашому сюжеті. Пісок, хвилі та сонце. Зробити літню, несезонну фотовиставку вирішив запорізький фотохудожник Євген Компанійченко. Він же Євген Ком. Епатажний митець зазвичай фотографує українські пляжі, а цього разу зробив закордонну серію. У липні 2019 року пан Євген побував на італійському курорті у містечку Ліньяно-Саб'ядоро регіону Фріулі-Венеція-Джулія. Я знімав більше як кореспондент, фотокореспондент, який хоче показати пляж таким, яким він є. Більш відсторонено, спокійно, щоб люди піймали цю інформацію. Кольори залишив. Зазвичай перетворюю знімки на чорнобілі, мені колір не завжди подобається. А в цьому випадку показую все в кольорі. На виставці представлено 66 робіт. Фотограф розповідає, це лише 5% від усього матеріалу, який він зняв протягом своєї подорожі. І хоча місце зйомки далеке від звичного для автора рідного узбережжя, але ці фото мають багато спільного зі світлинами попередніх експозицій. Тут його необичні ракурси, необичні фігури, фігури часто... Тут його незвичайні ракурси, незвичайні фігури, фігури часто перекреслені лініями, якимись предметами. Женін стиль завжди помітний. Його композиції своєрідні, але часто просто потрібно відчути, що це Женя Ком. Якщо хто знає, то вже все скаже. Почувствувати, що це Женя Ком, якщо хто знає, то вже все скаже. Хто може зрозуміти фотохудожника, так це інші фотохудожники. На відкриття виставки завітали колеги пана Компанійченка. Олена Мозгова розповідає, сама пробувала знімати пляжі, проте це виявилось досить складно. Це один із фотохудожників, яких я дуже поважаю як колегу і який завжди дивує та чиї роботи мені дуже подобаються. Він робив арт-проєкти, такі постановочні, а зараз я бачу, як від екологічної теми, такої суворої, така, мабуть, чорно-білої та фактур, він виїхав, відкрив для себе великий світ, і він почав робити кольорові роботи, такі більш кольорові, більш, може, на мій погляд, оптимістичні. Порадувати око літніми пейзажами італійських пляжів та підняти настрій ситуативними фото запоріжани мають змогу, завітавши на виставку до Запорізького фотоклубу. Вона триватиме до 5 грудня. Отже, сьогодні в гості до Рефрену завітав письменник Артем Чапай. Вітаю вас, Артеме. Добрий день, дякую за запрошення. Як справа? Все чудово. Ну, до Запоріжжя ж ви прибули не просто так, не з туристичними цілями, а із презентацією. Презентація нової книжки, яка називається «Дивні люди». Це останній мій роман і наразі, ну, скажімо так, для мене самого найважливіше з того, що я написав поки що. Я трошки про неї почитав коротеньку анотацію, дуже багато для себе там якихось гачечків знайшов, але розкажіть краще ви, про що ця книга?
Вона починається з того, що нібито українські вчені відтворили за ДНК неандертальця. І ось книга ведеться від імені цього неандертальця, який дивиться на Україну, на українців і на людей загалом своїм поглядом такого дещо наївного стороннього. Але зразу слід зауважити, що це не якась фантастика, це скоріше трагікомедія, трошки сатира, тому що ось ця можливість подивитися на самих себе з боку, з погляду цього стороннього, вона відкриває, по-перше, дуже багато горизонтів для гумору, для жартів самих себе. І, по-друге, дозволяє зробити якісь дуже звичайні речі, ті, які нам здаються звичайними, через те, що на них дивиться ніби неандерталець, зробити їх незвичними, зробити їх в чомусь чудесними, в чомусь смішними. Взагалі, я от коли читав анотацію, мені здалося найфантастичнішим не те, що віднайшли неандертальця, а те, що українські вчені отримали якийсь грант для таких дослідів. Але от наукові статті ви з цього приводу читали? Ну, чи дійсно це можливо наразі, чи ні? Безумовно, читав, так. Коли я зрозумів, що я буду писати книгу від імені неандертальця, я перечитав все, що є з цього приводу. В першу чергу є книжка Сванте Паебо, шведа, яка так і називається «Неандерталмен», тобто неандертальська людина. Це людина, яка справді відтворила геном неандертальця, не самого неандертальця, але геном неандертальця відтворений. Він відкрив, зокрема, що близько 3-4% в сучасних людях, окрім африканців, це домішок неандертальської крові, тому ми не чисті сапіенси, і це цікаво. Але в книзі це має побіжну роль. Я це вивчав скоріше для того, щоб не написати дурниць, щоб там вчені не сказали, що він дурниці пише, так? Але в книзі це грає побіжну роль. Книга насправді все-таки про сапіенсів. Просто ось ця можливість, справді, як ви казали, що фантастично не те, що відтворили неандертальця, а те, що українські вчені. З цього і починається. І сам неандерталець каже, що я знаю, це звучить дивно. Не те навіть, що відтворили неандертальця, а те, що відтворили іменно українські вчені. І цей неандерталець, по-перше, щоб додати додаткового гумору, а також реалізму, він розмовляє не зовсім чистою українською мовою, оскільки він виростає, грубо кажучи, в райцентрі, десь ось тут, в степовій зоні, він не може розмовляти літературною українською мовою, він розмовляє, часом збивається на суржик, і це неминуче. Є інші персонажі, які розмовляють щирою українською мовою, такою чистою, якщо це люди з вищою освітою, скажімо, там один в Києві дві вищі освіти отримав, звичайно, він розмовляє інакше. Але, знову ж, і це не найважливіше. Книга, зрештою, про людей, сапіенсів як таких. Це була спроба подивитися на себе самих, побачити багато смішного в собі. І я намагався створити дуже багато таких типових персонажів. Наприклад, там є така жіночка Надія Павлівна Держслужбовець, яка з одного боку дуже душевна людина, дуже всім любить, допомагає, мріє про там одна родина за столом, і водночас через те, що одна родина за столом, вона собі дозволяє там потрошки з бюджету тої установи, де вона працює, тягнути, скажімо так. Я недавно їхав в купе, і піді мною жінка казала, що одне діло красти і не уважати людей, а друге красти і уважати людей. І оце от я дуже шкодую, що я цю фразу почув вже після того, оскільки це от власне важливо для цієї Надії Павлівни Держслужбовця. І я намагався створити таких персонажів, з одного боку, дуже дивних, а з іншого боку, архетипічних всю книгу. Книга має підзаголовок, хоча це, звісно, роман, вона має підзаголовок поема. Це, в свою чергу, посилання на Гоголя, на «Мертві душі». Це теж роман, який мав підзаголовок поема, і там Гоголь також намагався створити, Гоголь намагався створити персонажів типових для себе. От, скажімо, всі знають, що таке Плюшкін, але не всі знають, що це саме з цієї книги Гоголя. От у мене була амбіція зробити щось подібне в наш час. Крім того, була амбіція зробити щось на кшталт такого легкого, смішного філософського роману саме от суржиком, частково суржиком. Тому що свого часу, в 19 столітті, коли була дуже низький статус мала українська мова, то Нечуй Левицький спробував створити і створив роман про дуже там найтонші почуття української мови, щоб довести, що це можливо. От мені також, не дуже подобається, коли людей, які розмовляють суржиком, зневажають, причому з обох фронтів, що україномовні, що російськомовні, так? Це неправильно, тому що це вже оці от міряння статусами. І для неандертальця Стьопи Вовка, головного героя, для нього це от міряння статусами, ці ієрархії сапінців, це одна з їхніх важливих
наших важливих характеристик. І, на жаль, так і є. І це і науково підтверджено, це і багато хто із, скажімо, і філософів, і письменників на це звертав увагу. І це ще одна річ, про яку говорить весь час Стьопа Сапіенс, Стьопа Неандерталець, оскільки він не сапіенс, він на це дивиться збоку. Інша річ, яка його вражає, це схильність нас, сапіенсів, до жорстокості, до слабших. Там починається з того, що коли він починає працювати в цирку, сюжет взагалі там іде від смішного до смішнішого, але він починає працювати в цирку, з одного боку смішно, з іншого він помічає, як люди в цирку ставляться до тварин. Але це є тільки вступом до того, як люди ставляться самі до себе. Тому що пізніше ми переходимо до теми, яка для книги, мабуть, центральна, це жорстокість до слабших, в першу чергу жорстокість дорослих до дітей. Тому що, в Україні це особливо велика проблема, коли дітям іноді влаштовують вдома щось так кшталт такого терору, коли діти виростають в терорі, тобто дитина завжди думає, що чи її вдарять, чи її можуть там посварити, чи можуть шарпнути. Оце от, ти переїжджаєш буквально з України в західний бік і вже відчувається набагато цього менше. У нас навіть це можна спостерігати на вулиці, і ти навіть можеш тільки здогадуватися, що відбувається в приватних домівках. Або часто чуєш, і, власне, в сюжеті про це є, тому що про те, що куди б не переїхав, десь завжди ти будеш сусідів, які або б'ються між собою, там чоловік і жінка, чи чоловік жінку, або дорослі там не обов'язково б'ють, але гноблять дитину. І ось це насправді виявиться основна тема. Але книга зав'язана так, що спочатку нам здається, що дивні люди — це такі люди, як Стьопа Вовк, як оцей неандерталець. Але поступово виявляється, що, скоріше, можливо, він – це та людина, якою людина мала би бути, а дивні люди – це якраз усі ми. Тому що, взагалі, ідея написати цю книжку пішла навіть не так від ідеї створити неандертальця, як від ідеї створити світлого, більш-менш позитивного персонажа. Просто я почав розуміти, коли писав її, що якщо цей персонаж буде таким світлим, дуже добрим, то він буде збоку виглядати диваком, буде виглядати комусь як дурником. Йому ж постійно Стьопі Вовку, неандертальцю, кажуть, що ти занадто добрий, ти не вмієш за себе постояти, ти забагато думаєш про інших. І коли він декому признається, він каже декому, що він неандерталець, то йому кажуть, от через це ви й вимерли, що ти там недостатньо агресивний, недостатньо злий. І це була спроба створити, можливо, навіть щось на кшталт, такої нерелігійної версії Ісуса, якби він з'явився в наш час. Але, звичайно ж, це інший персонаж, тому що ця книжка нерелігійна, але етично вона приблизно в тому ж дусі написана. Тобто для оточуючих головний герой не очевидно, що він не такий, як всі. Він має в цьому зізнатися? Очевидно, що він не такий, як всі, але ж ніхто не може подумати, що він неандерталець. Угу. Уявіть, ви бачите людину, яка трошки інакше виглядає. Вони не так уже сильно відрізняються. Були фотографії, коли неандертальця вдягали в піджак, і, в принципі, виглядає як такий собі... Є той російський депутат, який із боксера став депутатом, дуже схожий, або запойний алкоголік. І, власне, Стьопу Вовка спочатку дуже часто сприймають за такого запойного алкоголіка. І через це він на початку з такими людьми починає спілкуватись. Там, до речі, є теж один дуже для мене, один з моїх улюблених персонажів, який спочатку Толік алкоголік. Він спочатку здається, власне, Толіком алкоголіком, потім виявляється, що це персонаж в чомусь глибший і один із ключових. Але Стьопу Вовка, поки він не признається, його не сприймають за неандертальця. Більш того, коли він комусь каже, що він неандерталець, то його сприймають за дурнуватого. Не вірять йому. Там, коли перший раз він це каже серед алкоголіків, каже, все, впився малий, більше не наливаємо. Ви багато подорожували. Подорожували світом, подорожували Україною. Де більше себе відчуваєш неандертальцем? Десь у іншій країні чи в українській глибинці? Та навіть не в українській глибинці, в Україні в цілому. Мається на увазі, не почуваєш неандертальцем, це ти завжди трошки почуваєшся не таким, як інші, але з іншого боку, і це теж важливо для Стьопи Вовка, він на відміну від мене, я не такий є там добрий, як він, але він ніколи нікого не засуджує. Як він сам каже, коли він бачить, що люди щось роблять, наприклад, жорстокість по відношенню один до одних, то він завжди каже, що я не серджусь, я тільки дивуюсь. Оце, власне, тому і дивні люди, що він завжди дивується сапіенсам.
От цей сюжет із первісною людиною, яка потрапляє до сучасного нам світу, він десь у якихось кінофільмах, у книгах обігрується. Це був такий радянський фільм, як «Людина ні звідки». Є такий серіал, здається, датський, там, де тролі живуть серед сучасних людей, але вони дуже, мені здається, схожими такими на неандертальців. От ваш герой, його інакшість у мисленні, вона проявляється в чому? Тому що в радянському фільмі це таки людина, яка не розуміє оцих сучасних якихось пороків. У датському фільмі це такі трошки здаються людьми з психічними відхиленнями. А ваш герой, він який? Я радянський фільм смутно пам'ятаю, я його в дитинстві, здається, бачив. Данського я не бачив. В першу чергу, я трошки так привідкрию завісу, що тут не все так буквально. Тобто Степан Вовк в кінці виявився не буквально неандертальцем. Це використаний прийом, який називається ненадійний оповідач. І нам треба все, що він розказує про самого себе, в першу чергу ділити навпіл. Він, якщо говорити про його особливості, то це в першу чергу людина так добріша за інших. Людина, в якої майже відсутня схильність, понти кидати, той, що називається. Власне, Стьопа Вовк, серед іншого, він з одного боку людина наївна, з іншого боку, він в дитинстві щось вирішив прочитати там словник іншомовних слів, і він пам'ятає, що є таке слово понтифік, але не може згадати, що воно означає. Насправді це означає папа римський. Але йому розказують про ці речі, які його дивують в людях. Він каже, та це просто понти, це просто понти. І він каже, то може гомо сапіенса треба назвати гомо понтифікус, людина з понтами. От у нього це практично відсутнє. У нього практично відсутнє бажання похизуватися. У нього практично відсутнє бажання, для людей багатьох так дрібно когось там не принизити, але показати, що я там крутіший за когось іншого. Для нього фактично відсутня оця ієрархічність. Тобто він людина, яка не розуміє, чому я маю показати себе там в чомусь крутішим за іншого, в чомусь там випендритися. Та от для нього це практично відсутнє. Плюс його інша властивість, він залишається навіть у дорослому віці. Він молодий, але дорослий, йому там 19 років за сюжетом, в чомусь дитиною маленькою. І він багато що розуміє буквально, надто буквально. На самому початку, коли йому ще було 3 роки, була ситуація, коли він був засмучений, і йому нянечка в тому секретному інституті, де він нібито виростає, приносить там пиріжки і каже, ти перший серед цих діток візьми, ти засмучений. Він каже, а який можна? Він каже, а вона, та який на тебе дивиться. Він буквально це зрозумів і такий, я боюсь їсти те, що на мене дивиться, розплакався ще більше. Тобто це буквальне розуміння, воно для дітей характерно. У мене зараз двоє маленьких дітей ростуть, і це смішно за ними спостерігати. Але у Степана Вовка воно лишається і в дорослому віці. І, чесно кажучи, в цьому багато в чому ця властивість штовхає вперед сюжет. Скажімо, ми вже говорили, що не зразу розуміють, що він неандерталець, але бачиш, у нього якесь дивне обличчя, і йому так кілька разів кажуть, що тобі з таким лицем тільки в цирку виступати. Або коли він щось таке наївне сказав через те, що щось буквально зрозумів, йому кажуть, ти шутник, тобі треба в цирку виступати. І він це кілька разів почув, і він справді йде виступати в цирку, тому що він це буквально сприйняв. Він побачив, є пересувні ці цирки, шапіто, які їздять по обласних центрах, навіть по районних центрах влітку. Він на такий натрапив і приходить і каже, мені казали, в цирку треба виступати. Його, звичайно, сприймають за доморощеного жартівника, але в цирк беруть його спочатку на іншу роботу, там просто прибирати за тваринами, згортати килими, те, що називається уніформіст. Потім він таки завдяки своїм певним фізичним властивостям досягає того, що він починає в цирку виступати. Це теж там на основі реальних подій, що там не так в цих таких третьосортних цирках можна, скажімо, і я міг би виступати. Бо я тренуюся кілька років, фізично він стає гімнастом. Та? Тому що мене це теж колись вразило, що там якесь моє рідне містечко, де я був у батьків, приїхали цирки, там щось, в принципі, чувак таке робив, що і я можу робити. Але це штовхнуло його до цирку, власне кажучи, ця його особливість. Особливість та, що він буквально все розуміє. І він постійно каже, що я вже нарешті зрозумів, поспілкувавшись з Сапіенсом, що не все, що вони говорять, треба сприймати буквально.
Але, тим не менш, він аж до кінця книжки все сприймає, ну, скажімо так, трішки на кілька градусів, на кілька відтінків буквальніше, ніж треба. І через це, і це також штовхає сюжет, це також, з одного боку, створює додаткове джерело для якогось гумору, для розвитку сюжету, з іншого боку, і ну, для такого зачудування ним самим. Як він чудується сапіенсами, то ми можемо чудуватися ним. Серед героїв книги, ви сказали, такі архетипічні персонажі, а чи впізнає читач когось конкретного, якихось, ну, можливо, відомих якихось особистостей? Ну, я думаю, це малоймовірно, тому що там є, справді, кілька людей, які були архетипами, але я вже кілька разів це помічав в інших книжках, що тобі варто змінити стать, змінити вік, і людина не впізнається. І, в принципі, це ні до чого, тому що ці відомі зараз особистості, які зараз медійні, вони відійдуть, а є надія, от мені чим взагалі подобається художня література, тому що я пишу і документальну, і художню, я був репортером, але художня залишається надовше. Тому що от репортажі навіть уже п'ятирічної давності зараз не дуже цікаво читати, а книжку можна читати і через 10, і через 20 років. В художній літературі є якась така властивість схоплювати сутність, яка, ну, скажімо, не зовсім позачасова, але яка тривала, яка там ціле покоління може охоплювати. Ну і наостанок таке питання. Головний герой, він псується в кінці, чи у ньому лишається оця чистота? По-перше, книга називається «Поема» і має підзаголовок «Рандель». Тобто це такий вид поеми, коли закінчення є тим самим, що і продовження. Там перший абзац і останній абзац книги, вони ідентичні, просто Ctrl-C, Ctrl-V. Угу. Але після того всього, що відбувається, воно сприймається зовсім по-іншому. Воно в іншому контексті, тому що те, що ти спочатку думав, що він тобі розказує, виявляється, він розказує не тобі, і ти про нього набагато більше дізнаєшся. Він залишається чистим, але він багато чого починає краще розуміти, в першу чергу, про себе самого. Тому що я вже раз сказав, що це не зовсім той буквальний неандерталець чи буквальна старовинна людина із людини ні звідки радянської, чи не зовсім буквальний цей троль із данського серіалу. Це все-таки, як там в анотації написано, все трішки складніше. Дуже дякую вам за розмову. І наскільки я розумію, книгу вже можна придбати. Ну, наскільки я розумію, вже там перший тираж закінчується, але ще можна придбати. Отже, Артем Чапай, книга «Дивні люди». Шукайте у магазинах. Ну, а рефрен продовжується, і у нас для вас є ще дещо цікавеньке. Екскурсовод Роман Акбаш розповідає про Запоріжжя таке, чого містяни не знали, навіть проживши тут багато років. Так, у новій екскурсії «Правим берегом» учасники подорожі дізналися, що Кічкас і Павла Кічкас – це насправді різні речі. Запорізький краєзнавець Роман Акбаш регулярно проводить екскурсії містом. Цього сезону у нього з'явився новий маршрут «Правим берегом». Минулого разу ми дізнались про історію зведення Дніпрогесу. Сьогодні ж зазирнемо у більш ранні часи 18-19 століття. Екскурсія «Правим берегом» включає і розповідь про Кічкас. Виявляється, це не лише заводський район, який розташовується, власне, по ту сторону Дніпра. Кічкасом називалось село, яке було розташоване просто тут, на цьому місці, до того, як побудували Дніпрогес. Як розповідає Роман, Кічкас перекладається із тюркських мов як «вузький». Це місце було зручною переправою, звідси і отримало назву. У 18 столітті на територію сучасного Запоріжжя на запрошення цариці Катерини приїхали колоністи із Прусії. Вони заснували населений пункт Айнлагі. Таку назву обрали на честь свого попереднього місця проживання. Згодом населеному пункту повернули стару слов'янську назву. Цікаво, що Павло Кічкас та Кічкас – це різні населені пункти. Павло Кічкас в тому числі, тому що це була деревня Павла Потемкина, племянника известного фаворита, да, Григория Потемкина. Вот в честь него деревня называлась Павла Кичкас. Вот по одну сторону от Кичкасской переправы Павла Кичкас, а здесь вот Кичкас. Задовго до появи Дніпрогесу у 1908 році тут побудували грандіозний на той час арковий міст.
Довжина арки складала 190 метрів. Це був один із найбільших мостів у Європі. Император Николай II приезжал на открытие этого Кишкевского моста. Грандиозное по тем меркам сооружение. Вот открытка, кстати, издана непосредственно жителями. Видите, название Кишкес написано на немецком языке. То есть вот непосредственно издана здесь колония. Під час війни міст багато разів зазнавав ушкоджень, але остаточно його знесли, коли побудували Дніпро ГЕС. По-перше, не було потреби у його використанні, а по-друге, його б затопило через зміну рівня води у річці. Эти скалы ушли под воду. Когда построили Днепрогэс, Днепр вырос, высота, глубина реки увеличилась значительно. Здесь я вот встречал утверждение, что здесь находится самое глубокое место вообще на всем течении Днепра. Глубина здесь превышает 60 метров. Тепер територія колишнього Кічкасу є частиною Дніпровського району Запоріжжя. А Павло Кічкасом у народі продовжують називати Заводський район. Корисно на день стати туристом у рідному місті і дізнатися багато нових неочікуваних фактів про такі знайомі місця. Ну, на цьому рефрен прощається з вами до наступного тижня. Па-па!